Славянские женщины всегда считались одними из самых красивых в мире, а украинские представительницы прекрасного пола, фото которых украсили стены Брестского музея, способны удивить своей красотой каждого зрителя. Автор фотовыставки, известный украинский дизайнер, декоратор и стилист Екатерина Потлова, представила более 40 работ из масштабного фотопроекта «Миру тобі, Україна». «Миру тобі, Україно» – выставка, яка прославляє жінку. Жінку України, жінок України, які є хранителями добробуту, які готові в будь-який момент зберегти свою батьківщину, віддати все необхідне для того, щоб зберегти свою сім'ю. На фотографіях запечатлені портрети ярких українок. Здесь можна найти зірок шоу-бізнесу, представниць культури і мистецтва, спортсменок, а також простих жінок. Вони представлені в національних українських костюмах, які підчеркують самобутність, внутрішню силу і красоту. Тому як одна із важливих задач проєкту – показати багатство і різнообразі українських етнокостюмів. Подивившись на них, ви могли пригадати своїх родичів, свою маму, свою тітку, свою сестру. Чоловіки, які будуть дивитись, пригадали своїх коханих. І, звичайно, що ці світлини багатьох з нас занурять у попередні роки, у роки молодості. Работа над проектом идет с марта 2016 года. На данный момент создано более 300 образов и отснято более 2000 ярких фотографий. Данная фотовыставка уже экспонировалась на территории Беларуси, а также за рубежом. Планируется, что после города Бреста проект поедет в Бельгию. Фотовыставка будет работать по 2 февраля 2020 года. Ирина Кузьмич, Григорий Пекарский, Дмитрий Лазарчук, телекомпания Бук ТВ.